Бізнес на віниках. До такого заробітку вже роками вдаються селяни, щоб прогодувати свої сім'ї. Попри дорогу продають березові мітли. У десятках метрах один від одного. Продавці віників кажуть, заробляють не мільйони, а на хліб насущний. Я безробітний, мені ще рік до пенсії. То за що я маю жити? Це хоч на хліб і на сигарети. Треба піти в ліс, нарізати березини, зробити, почистити, ручку зробити. То їм за 20 не хочуть брати. Люди не мають грошей, нема за що брати. Більшість продавців коментувати будь-що на камеру відмовляються, відвертаються спинами і просто мовчать. А хтось виправдовується, мовляв, заробляти у такий спосіб змушені не від доброго життя. А таке буття, очевидно, їх дістало. Дякувати Богу нашому правительству. Ви краще підіть, пенсіонерів поспитайте, от, як цей Порошенко і з Яценюком довели нас до такої ручки, що далі вже нема куди. Газ, світло, все росте, на це їсти щось треба. На кожній придорожній точці віників небагато, по 5 штук в середньому. Продавці запевняють, шкоди природі вони не завдають. Мене не шим, я собі на своїм паю. З колгоспу дали пай, а там засіялася березина, а ми тут березину, берези такі молоді, а ми її зрізуємо і робимо віник. Баба Анна більш говірка, бо боятися їй каже нічого, мовляв, не вкрала. 20 гривень за віник, за словами пенсіонерки, це взагалі копійки. А наробитися треба. Та й попиту останнім часом на ековінники немає зовсім. Бізнес селянам перебили сучасні пластикові євромітли. Не дуже питають. От ми вже це третій чи четвертий день, то я 3 віники всього на всього продав. Колись їздили із Молдавії, відти брали. Куди собі? Так, люди купували. При нагоді баба Анна таки рекламує березову мітлу, зроблену руками її чоловіка. Така екологічно чиста, каже, і добротніша. Це і до стайні, і подвір'я. А то кище на сонце покласти, він розплавлюється, він ломиться, знаєте, тут той. А цей ні, цей ліпше. Поряд із березовими віниками – дубові. Такі добре годяться для лазні. А ще лозові кошики, березовий сік, первоцвіти і глиняний посуд. Ось, зрештою, і все, що приносить до сімейного бюджету селян, бодай якийсь прибуток.